Шляхопровід до Запорізької траси – заморожений довгобуд. Роками він завдавав незручностей водіям. Аби виїхати на шосе, їм потрібно було робити гак через поля. У цьому році кошти обласного бюджету, отримані завдяки митному експерименту та децентралізації, дозволили профінансувати будівництво. 2 місяці тривали роботи із застосуванням важкої техніки. Виконали роботи з монтажу балок прогонової будови, виконана монолітна плита, влаштовані тротуари. Також роботи завершуються вже наразі, там залишилось на виконати гідроізоляцію, бар'єрне огородження, парильне огородження, там знаки і підходи до шляхопроводу самого. Водії, які постійно курсують між Дніпром та Запоріжжям, скаржаться на витрачений у дорозі час. Шуткують, об'їзну потрібно об'їжджати. Автомобілісти в один голос кажуть, чекають з нетерпінням, коли зникне тягучка. Вона розгрузить трафік, який збирає пробка, ось ця петля, тобто движення з Дніпропетровська на Запоріжжя буде вже більш розгружено. 2 полоси з міста і 2 полоси в город, 4 полоси. Дуже удобно буде. Фахівці стверджують, зараз об'єкт готовий на 90%. Після того, як на шляхопроводі з'явиться асфальт, будівельники перейдуть до наступного етапу дорожніх робіт на Запорізькій трасі. Вместе з тим, що ми реконструюємо Запорізьку трасу, хочемо в цьому році її здати повністю, а 2 крупніших промислових обласних центра нашої країни, Дніпро і Запоріжжя, будуть з'єднані рівною, ідеальною дорогою європейського якості. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.